прямому ефірі новини. Вітаю вас у цій студії. Разом зі мною працює сурдоперекладач Марина Нікітіна. Сьогодні у випуску. Плюс 39 хворих за добу. Чому зросла кількість ковідних хворих на Вінниччині та чи є спалахи захворювання? Чи буде Вінниччина з хлібом та як погода вплинула на цьогорічний врожай озимини? У Жмеринці на Вінниччині хочуть облаштувати інклюзивну гойдалку, що підтримують ідею містяни. Авторські ляльки вінничанки об'їздили майже півсвіту. У чому їхня особливість? В області за добу 39 нових випадків COVID-19 – це на 20 більше, ніж учора. За словами головної державної санітарної лікарки Вінниччини Валентини Зайцевої, кількість хворих зросла після обстеження контактних осіб. Так, у Шаргородському районі виявили 10, серед них працівники електромереж, у Тиврівському – 9, у Вінниці – 16. У решті районах по одному-два випадки. Всього за минулу добу досліджено 500 зразків матеріалів від осіб із підозрою на коронавірус. 5 чоловік, там працівники Шаргородських електричних мереж. А так всі більш там один, там два, там сімейні контакти. В місті Вінниці 16, один працівник Барліника, одна дитина сімейний контакт. Один хворий, який прибув з Росії. Тиврівський район 9, теж 5 сімейних контактів. Це обстежували вчора контактних від хворих. Та й понасівали. На тепер хворіє 539 жителів Вінниччини. З початку пандемії майже півтори тисячі людей одужали, 36 померли. Всього ж коронавірус виявлено у 2060 мешканців Вінниччини. Де і скільки хворих по районах, ви зараз бачите на екрані. Це ранкові дані обласного лабораторного центру. Кількість українців, які офіційно одужали від коронавірусу за минулу добу, знову перевищила кількість нових випадків інфікування. Недугу підтвердили у понад 800 людей. Побороли хворобу, за даними міністра охорони здоров'я Максима Степанова, на майже 200 більше. Найбільше нових випадків виявили в Києві. Далі йдуть Закарпатська і Львівська області. Жодного нового інфікованого не було на підконтрольній території Луганщини. Всього від початку пандемії інфекцію підтвердили у більш як 52 тисяч людей. Майже кожен другий пацієнт одужав. Померли 1345 людей. І до інших подій. В області жнива розпочалися майже по всіх районах. Збирають озимі, ячмінь, пшеницю, ріпак, а ще горох. Про це Суспільному розповів начальник управління організації виробництва продукції рослинництва профільного департаменту Василь Темченко. Ранніх зернових вже обмолочено на площі 4,5 тисячі гектарів. Другий день жнивують на Тиврівщині. Яка там врожайність озимих та як на них вплинула погода – дивіться в наступному матеріалі. Це поле у селі Гришківці. Тут другий день жнивують, збирають озимий ячмінь. Культура, за словами фермера Віктора Щурави-Баглева, його не можна збирати, коли роса. Починають з 9 ранку і до 9 вечора. З пшеницею простіше. Жнивуємо другий день, тому що почали збирати озимий ячмінь. Трохи перебили дощі, але все рівно сьогодні вже комбайни пішли в поле. Під озимим ячменем в господарстві 160 гектарів. Наразі в полі працюють 4 комбайни. На одному з них – Сергій. Чоловік 15 років збирає врожаї. Три останніх – на Конкорді. В кабіні – клімат-контроль, тиша і музика. Залежно від погоди. Якщо нормальна погода, то день в день. Бувають перериви, бувають всякі. Вже десь в часа 7 ти вже повинен бути коло комбайна, обійти його, обдути, змастити, подивитися. Зробити техогляд йому, ТО. Під зерновими на Вінниччині 441 тисяча гектарів. З них ячменем засіяно майже 35 тисяч гектарів. І хоч жнива лише розпочались, вже видно, що врожайність буде нижчою, ніж торік, каже фахівець профільного департаменту Василь Темченко. На сьогоднішній день зібрали майже 12% від общої площі. Якщо касається урожайності, то сьогодні урожайність 46,7 середня по Вінницькій області. В минулому році була урожайність 48,7. Почали в області збір озимої пшениці, поки лише в південних районах. Там через кліматичні зміни, каже науковець Олександр Земляний, колос вже налився. Ми наближаємося за цим показником, це відношення вологи до тепла, до північного степу, тобто південь Вінниччини, Чичільник, Ямпіль, оті всі райони, Пліщанка – це вже фактично там вже північний степ. На полі у Гришківцях поки лише оцінюють, яким буде врожай озимої пшениці. Ось беремо
приблизно середній колос. Ми маємо тут біля 16-17 в середньому колосків. Якщо в кожному приблизно 3 зернини, то це, ну, можна зараз уже так з достатньою мірою достовірності сказати, що тут визрів врожай біологічний понад 7 тонн. Втім, збирати озиму пшеницю тут ще зарано, каже Віктор Щур. Я дивлюся, який налив зерна і скільки ще приблизно треба її дозрівати до жниву. Ну, ще 2 неділі потягне. Налив непоганий, саме основне, щоб її не запалило. У південних районах області вже зібрано 323 гектари озимої пшениці. Почали обмолочувати горох. Це тільки початок жнив. Буквально 5% взагалі общій площі, яку ми сьогодні збираємо. Завершити жнивну кампанію на Вінниччині, якщо дозволить погода і не буде дощів, планують за місяць, каже Темченко. У Гришківцях наразі землі, де зібрали збіжжя, переорюють і готують під посів озимого ріпаку. Ольга Орел, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниччина. 96 голосів із 200 необхідних зібрала петиція з проханням облаштувати у Жмеринці інклюзивні гойдалки. Таких там немає жодної, а дітей, які її потребують, лише у місті, не рахуючи району, близько 40. Про це Суспільному розповіла очільниця тамтешньої громадської організації «Центр захисту дітей-інвалідів» Людмила Маєвська. Зареєструвала петицію Руслана Гніца. Чому жінка порушила це питання, Ірина Хоходра розповість. У Румчика Мізюка, як його лагідно називає мама Наталя, ДЦП. І в свої 8 років він не тримає голову і не ходить. В нас важке ДЦП, хлопчик лежачий з підгрупою А, гіпоксія в родах, так, недоношених. На жаль, таких діток багато. Ну, може, просто всі відгорожуються, що це там не моє, не потрібно. Ну, ми теж не вибирали інвалідність. Я не могла без нього вже жити. Покататися на дитячій гойдалці навіть із допомогою мами для Роми небезпечно, каже Наталя. В мене Рома, він не тримає добре спинку. І йому незручно. Дуже шкода, що такі наші дітки, вони не можуть радіти тим радощам, таким, що як є здорових діток. Петиція з проханням облаштувати у місті інклюзивні гойдалки з'явилася на сайті Жмеринської міськради 1 липня. Створила її Руслана Гніца. На момент написання матеріалу петицію підписали 96 людей. До кінця голосування залишився 51 день. Каже, люди скаржаться, що сайт висне, тож не усі можуть на нього зайти і проголосувати. Я мама звичайної дівчинки, і їй 5 років. Одного разу йдемо ми з садочку, і напроти нас їде мама з інклюзивною дитинкою. І для моєї дитини це було дивно. Прям, ну, смішно стало, що така велика доросла дівчинка їде на колясочці. Найбільше питань, чому вона не ходить, а чому вона не може. Я кажу, ну, Варварка, кажу, ти, наприклад, не можеш лізти по тої горочці, якою лізе он той от хлопчик. А вона не може ходити так, як ходиш ти. Ну, от, ну, але ми всі рівні і повинно так бути, напевно. Ну, я вважаю, що діти повинні рости разом. Вони не повинні, оті дітки, ті мами, ховатися. Гроші на облаштування інклюзивних гойдалок у Жмеринці є, каже заступниця міського голови Ольга Боровська. Торік, додає, встановили 7 дитячих майданчиків. На одному гойдалка для дітей з інвалідністю передбачена була, але так і не з'явилася. Пояснює, чому. Не вистачило місця, тому що для розташування такої гойдалки для діток з особливими потребами необхідно трошки більше місця, адже вони великі, важкі і можуть бути травматичні для решти дітей. Якщо за цей період зберуться 200 голосів, порядок такий, що в 10-денний термін має бути розглянуто це питання на сесії міської ради. Наразі у мерії шукають локацію, де можна було б встановити інклюзивну гойдалку. Розглядають варіант у центрі міста, де вже є дитячий майданчик. Встановити таку хочуть на місці старих гойдалок. Сьогодні тут бігають, граються і катаються діти. Мама Роми Мізюка каже, може хіба що дивитися на них, а син спати. Бо умов для дозвілля її сина тут, як і на інших майданчиках Жмеринки, поки немає. У Жмеринці проживає 40 дітей з інвалідністю, розповідає очільниця громадської організації «Центр захисту дітей-інвалідів» Людмила Маєвська. Наша сама основна місія – зібрати іменно дітей всіх, які мають інвалідність, які вдома сиділи, щоб наша влада знала, що в нас є такі діти. Жмеринчанка Юлія Рудніцька каже, петицію вже підписала. Я не проти, щоб построїли такий майданчик. Моя дитина буде рости, розуміти, що є такі діти.
ми підтримуємо таке. За словами директорки міського інклюзивно-ресурсного центру Ольги Гарлінської, на Вінниччині інклюзивні гойдалки вже є у Хмільнику і на особисте замовлення у Вінниці, де ще не знає, бо офіційно підрахунок не ведуть. Ірина Хохотра, Вадим Номчак. Новини на Суспільному. Вінниччина. До виставки ляльок на День Незалежності готується вінницька лялькарка Катя Калашнікова. У доробку майстрині близько 30 плюшевих тедді-ведмедів та стільки ж ляльок. Їх виготовляє сама і навчає інших, а ще Катя проводить сеанси лялькотерапії. З майстриною спілкувалася наша Руслана Ткачук. Ось лялечка спить, лялечка прокинулась. І лялечка закапризувала, тому що їй дали каву не тої температури, що вона любить. Цю рухливу лялечку звати Соломія. Вона має кілька облич з різними емоціями. Створила її вінницька майстриня Катя Калашнікова за зразком старовинних японських антикварних ляльок. Ця робота стала фіналісткою конкурсу ляльок в Іспанії. Дуже було цікаво її створити і показати, що жінка може бути різною. Свою першу ляльку Катя створила 2009 року. Розповідає, тоді результат її не задовільнив. Лялька була крихкою і не дуже симпатичною, а потім ще й зламалася. Втім, додає Калашнікова, це змусило її подарувати ляльці друге життя і серйозно зайнятися творчістю. Це моє джерело радощів, тобто так я комунікую з світом через ляльку. У доробку Катерини близько 30 ляльок, деякі з них об'їздили півсвіту. Її роботи є в приватних колекціях, з ними вінничанка їздить на міжнародні конкурси та виставки. Уже побували в Каліфорнії, Мюнстері, Уельсі, Вільнюсі, Ізраїлі, Іспанії, Мінську та Празі. Будуарною лялькою чайка, каже Катя, пишається. Вона була в експозиції Мінського музею сучасних мистецтв. Проект «Історія моди» організовував конкурс «Парфюм». І там була умова створити ляльку або теді, яка відображує якийсь парфюм. Я вибрала, створила цю будуарну чайку, вона відображує парфюм, який так називається «Чайка». І також тут така якби подвійна метафора, тому що вона читає книжку Річарда Баха «Чайка» по на ім'я Джонатан Лінгвінтон. І ця чайка вийшла в топ, набрала максимальну кількість балів у журі, їздила в Мінськ, ось зараз сюди приїхала. Крім ляльок, майстриня створює і ведмедиків теді. Таких має близько 20. Вартість одного – від 2000 гривень, каже Калашнікова. У створенні ведмедиків я використовую вінтажний плюш ручного фарбування, також різні такі елементи, ось, наприклад, як плетений метелик, це кокони шовкопряда, тут, бачите, є віки, антикварне мережевко, яке я вишукую на блошиних ринках. Кожна авторська іграшка має свій паспорт. Це документ, з яким робота їде на виставку, і це документ супровідний, коли робота продається для колекціонера. Нині, каже Катя, захопилася новим напрямом – теді-мініатюри. Ось це буде тулуб, він з двох частинок зшивається і шовчик буде попереду. Це тулуб ведмедика. Голова складається з двох профілів. І між ними, щоб голова була не плоска, ось тут от між ними ще є також клин в голову. А ще ляльки привели її в психологію. Калашнікова захистила магістерську, вже проводить сеанси лялькотерапії. Протягом життя якісь емоції ми блокуємо, інакше ми в цьому соціумі не могли вижити. Так, і ось ці емоції, вони розблоковуються під час створення ляльки або ведмедика. Я віддихаю насамперед душею, це такий творчий процес, і не потрібно ні за що задумуватися. Проблеми якби відходять на якийсь другий план, і ти все так поринаєш в творчість, і це дуже круте відчуття. Зараз Катя Калашнікова працює над проєктом «Лялькова вітальня». Він не комерційний і має на меті популяризувати авторські ляльки. Для цього майстриня влаштовує лекції, модні покази і майстер-класи. Нині готується до виставки ляльок у Вінницькому музеї транспорту, яку презентує на День Незалежності 24 серпня. Руслана Ткачук, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниця. І наразі це вся інформація. Нагадаю, в цій студії разом зі мною працювала сурдоперекладач Марина Нікітіна. Будьте здорові і дякую, що залишаєтесь з нами.